Дякую, дякую, пастор, за цю відповідальність. Слава Господу. Знаєте, я ще не визначився, що для мене серйозніше. Це слово про десятину і пожертви або проповідь. Та, але я знаю, що в церкві всі речі, вони є важливими, і ми не можемо порівнювати, знаєте, десятину пожертви з проповіддю. Вони просто в різних категоріях, але всі в категоріях важливого. Церква взагалі робить важливі речі, знаєте? І бо Господь наділив церкву владою, яку ми маємо навчитися, як використовувати в цьому світі. Слава Господу! Амінь! Ви можете посміхнутися, бо це нормально, я такий... Інколи можу пошуткувати. Я думаю, що радість взагалі це. Ми знаємо з Писання, що радість це наше підкріплення, та, в Господі. І дьявол хоче, щоб ми ходили з серйозними обличчями, і щоб церква була така серйозна, сувора, строга, і щоб без жодної посмішки. Але слава Господу за простоту, за його милість, за його спасіння, що ми можемо сказати: Господь, дякую, ти підкріпляєш мене і сьогодні. Амінь. Тож, ви знаєте, я хочу вам сказати, що пастор наш, він чує голос Господа. Все таки, міхю, клас, слава Господу, я зараз поясню, що я маю на увазі, бо, знаєте, пастор вчора мені телефонує, каже, коли пастор телефонує, це завжди приємно, зразу купа класних слів, ти такий, ух, дякую тобі, пастор. Пастор телефонує, каже, слухай, Льоха, не хочеш поділити словом на пожертви? Я такий, ух. Але за тиждень до того я молився і розмірковував над словом, над тим, з яким я буду з вами сьогодні ділитись, і Господь мені каже, ти будеш це ділитись в церкві. І я такий, окей. Окей, окей. Але я не думав, що це буде так швидко. Що прямо сьогодні я буду з вами ділитися цим словом. Тому, слава Господу, я також приймаю від Господа те, що Він для нас сьогодні підготував. З вдячним серцем ви можете сказати, Господь, слава тобі. В мене є... О, класно, дякую, Лешка. Все, я тепер як пастор, бачите? Хочу почати. У мене є 7 хвилин, 2 хвилинки на повторення того, що я з вами ділився минулого разу. Це було корисно, я сподіваюся, для вас. Ми просто згадаємо, бо це є актуальним постійно, кожного дня в моєму житті це є актуальним. І потім я поділюсь новим словом, яке Господь дав для мене, через мене, для вас. Отже, десятина пожертви. Минулого разу, якщо ви пам'ятаєте, я казав, що Бог більше моїх очікувань. І ми розглядали з вами такі історії в Біблії, як 5 хлібів і 2 рибинки, і це плюс-мінус 5 тисяч людей, я не рахував. Але то, щоб ми зрозуміли, як воно виглядає, знаєте, бо коли ми читаємо писання, там написано 5 тисяч, ти таки думаєш, окей, 5 тисяч. А коли ти починаєш це уявляти і подивишся, скільки це 5 тисяч людей, ти зрозумієш, це насправді було диво. 5 хлібів. Ну, типу, по хлібинці на тисячу, розумієте, так? Також ми казали з вами про памс. Єс, це вихід з Єгипта, коли Мойсей виводить людей. Це також було більше, ніж очікування, бо люди почали... Спочатку, коли вони вийшли, все було радісно, все було класно, вони раділи. Потім, коли вони почали зустрічатися з якимись перепонами та труднощами, вони почали, о, як це так, навіщо ми вийшли. І це диво, коли Господь створює, це більше їх очікувань, розумієте, да? Бо вони думали, що все, помре, більше їх очікувань. Слава Господу. І ми дивились про наші відношення до фінансів. Дуже класний вірш написано, коли багатство росте, не прикладай до нього свого серця. Друге місце писання, щоб ти не сказав у серці своїм, сила моя та міць моєї руки здобули мені цей здобуток, цей добробут, і будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо Він той, хто дає тобі силу набути потугу. Це про фінанси. І Малахія 3.10, звичайно, без цього вірша не обходиться жодне пожертвування. Ви розумієте? Бог, ви уявляєте собі, та? Бог кидає нам виклик, щоб ми кинули йому виклик. Це дуже сміливо. Принесіть усі десятини додому сховища, щоб в домі моєму була їжа. І хоча б у цьому випробуйте мене, говорить Господь Савоот. Чи не відкрию я для вас отворів небесних і не вилью на вас благословення аж над мір? Амінь. Це на цьому я завершу свою минулу проповідь. І зараз починається нова частина, яка є не менш класною. Я називаю її «Бог піклується про мене і сьогодні». Якщо ви відчуваєте, що Бог піклується про вас і сьогодні, ви можете сказати «Бог піклується про мене і сьогодні». Якщо ви не відчуваєте, що Бог піклується про вас сьогодні, ви можете сказати «Бог піклується про мене і сьогодні». Бо ми ходимо не тим, що ми відчуваємо, або не тим, що ми бачимо. Ми ходимо через віру, через Слово Боже, розумієте?
якщо ви навіть цього не помічаєте, але Бог все рівно, якщо ви прийняли Ісуса Христа як Господа і Спасителя, кожен день Бог піклується про вас. Амінь, розумієте? Тому Бог піклується про мене і сьогодні. Відчуваю це, не відчуваю, але я вдячний за Господа, що Він про мене піклується. І перший такий серйозний пункт, який я хочу з вами поділитись, він називається «Бог завжди знає, де мені потрібно бути». Бог завжди знає. У нас є класне співання в церкві. Та? Ми завжди з вами в правильному місці, в правильний час, з правильними людьми робимо правильні справи. Амінь. Я це використовую в своєму житті, бо я хочу бути завжди на правильному місці. Слава Господу. Тому Бог завжди знає, де я маю бути, де мені потрібно бути. І одна класна історія, яка про це нам говорить, показує, вона записана в перший царів, 17 розділ, 2 вірш. І, до речі, якщо у вас український переклад Біблії, в російському перекладі Біблії це написано в Третє царство, я почав шукати Третє царство в українській Біблії. Я не знайшов. Я думав, що це Огієнко не дописав. Бо там перше, друге є нормально. Третє, четверте нема. Думаю, Огієнко, ну не підходить. Туркуняка відкриваю. Така сама ситуація. Я думаю, щось відбувається, коротше. Бо в мене Біблія є. Ну, ви знаєте, є такі канонічні книги, є неканонічні книги. І я думаю, невже ця історія крута, якою я буду ділитися сьогодні в церкві, вона з неканонічних історій. Ну, не може бути. Бо історія пов'язана з Ілією, якого ми сьогодні вже з вами згадували, який одного разу помилився. Та? І я хочу, щоб ми з вами сьогодні пригадали, як Бог піклувався про Ілію, що Бог використовує надприродні речі, і Бог використовує природні речі для того, щоб над ним піклуватися. І ось перший царів, коротше, в українській Біблії є перше з цього, як там написано, Самуїла, є, yes, praise the Lord. Перша Самуїла, друга Самуїла, потім перша царів і друга царів. Перша Самуїла – це перше царство, друге царство і так далі, розумієте, так? Просто, щоб ви знали і не витратили багато часу, коли будете шукати, як я. Так, тому ця історія записана в перше царів, 17 глава, 2 розділ. Там, де Господь каже Ілії, Ілія, переходь з одного місця на друге місце. Там буде ріка, буде поток, я буду про тебе піклуватися, круки будуть тобі приносити їжу, круки – це ворони. А потім, коли закінчується вся ця історія, я буду дуже швиденько, але більш-менш конкретно, щоб ми все зрозуміли. Ця історія все заканчується вода, заканчується їжа, Господь переводить Ілію з одного місця на інше. І він каже, там буде піклуватися про тебе жінка. І так все відбувається. І якщо ми будемо розмірковувати на цю ситуацію, ми зможемо помітити, що в цій ситуації відбувається піклування надприродньо і природньо. Ми ніколи в житті не зможемо уявити собі, щоб якась тварина приносила там людину або піклувалася про людей. Розумієте, так? Це прообраз надприроднього піклування. Ворони приносили Ілі їжу, розумієте, так? Це надприроднє піклування Господа. Також в нашому житті ми можемо спостерігати надприроднє піклування. Розкажу, як це в моєму житті відбувається. Пам'ятаєте, я ділився історією, що дуже часто я знаходив фінанси на вулиці. І коли пастор вчора минулого разу казав, що «Веня, ти магніт для денег». Я такий, амінь, я також магніт для денег. Розумієте? Дуже частенько я знаходив фінанси на вулиці. Потім, коли почав їздити на машині, я такий одного разу стою на перехресті, бачу, фінанси лежать. Люди проходять повз. Але я не можу вийти, типу, підняти. І я думаю, вау, Господь, я просто так спілкуюся з Господом, кажу, Господь, якби я був там, я б їх 100% підняв і просто поїхав би, ну, пішов далі, був би дуже щасливим. Але, знаєте, такий, типу, я спочатку образився трошки, а потім думаю, чувак, ти ж на машині, чого ти висаджуєшся? Але уявляєте, проїжджаю 30 метрів, і гроші лежать прямо на дорозі, на якій я їду. Я просто під'їжджаю, відкриваю, піднімаю. І Господь дає мені таке розуміння, що я піклуюсь про тебе. Не обмежуй мене. І уявляєте, це про надприроднє піклування. Коли я засвідчив цю історію перед церквою минулого разу, коли я ділився словом про пожертви, в той самий день, мій папа свідок, ми їдемо по дорозі додому. Це все стосується пункту, що Бог завжди знає, де я маю бути. Ми їдемо по дорозі додому і приїжджаємо, і я бачу, купюра лежить на асфальті. На подорозі, прямо по якій я їду. Я швиденько припаркувався, де я міг, де як міг. І я побіг за тою купюрою. І знаєте, що відбувається? І ти розумієш, а зразу внутрі піднімає слово, я все ще з тобою,
я піклуюсь. Така впевненість, знаєш, такі надприродні речі. Хто комусь це може здатись, та, красавчик, везіння, везіння. Але в церкві немає везіння, розумієте? Це все, що Господь для нас робить, це все, як Він піклується, це все про надприроднє піклування. Тому слава Йому! Оу! Я впевнений, що ви також переживали надприроднє піклування в своєму житті. А якщо ні, то я, Господь, дякую тобі за те, що всі люди, всі переживають надприроднє піклування. Від сьогоднішнього дня. В ім'я Ісуса. Амінь. Тому, розумієте, Бог завжди знає, де я маю бути. Де я маю бути. Так, другий пункт, він називається... Олешка? Yes, я завжди маю все, що мені необхідно. Це все також про піклування, оскільки я маю все, що Бог може використати для того, щоб благословити мене і для того, щоб я став благословенням для інших людей. І є такі дві цікаві, класні історії. Першу, ми також спостерігали вже і сьогодні, як Господь примножує 5 хлібів і 2 рибини. В одному з Євангелій написано, в Євангелії від Іоанна написано 6:5-9. Там написано, що коли він запитує своїх учнів, що б нам робити, як би нам наготувати таку кількість людей, там сказано, що він знає, що він має робити далі. Ісус знав, що він хотів зробити. Розумієте, так? І така цікава концепція, що, один учень, ви уявляєте, наскільки це було глупо, так, да, прийти і сказати, ти бачиш 5 тисяч людей і кажеш, у нас є 5 хлібин, 2 рибини. Я думаю, що той учень, навіть він сам не усвідомлював, що він сказав, але Дух Божий його просто підштовхнув на це. Для того, щоб ми з вами могли навчитися сьогодні і могли побачити, що Бог, він без обмежень. Це не гурт без обмежень, це Бог без обмежень, розумієте, так? Що він може використати все те, що я маю, і він буде використовувати все те, що я маю. Якщо ти думаєш, що в твоєму житті тобі чогось не вистачає, подивись на те, що ти вже маєш. Бо Бог буде це використовувати для своєї слави. Розумієте, так? В кінцевому результаті ми знаємо, ми бачимо, що Бог нагодував їх всіх, і потім вони щось зібрали. Зібрали достатньо. І той хлопчина, який поділився своїми хлібами і своєю рибиною, він приніс нормальне таке обезпечення в свій будинок. Розумієте, так? Друга історія, вона пов'язана з тим, як Ісус приходить до Петра і каже, Петро всю ніч провів на озері. Це історія супер всім відома, коли він закидає сіть, потім отримує великий улов. Але тут є такі певні конкретні моменти, деталі, які є дуже важливими. Ісус приходить до Петра після того, як він завершив там проповідь, каже, відпливи, закидуй. В українській мові написано «невод». І дуже складно прослідити цей момент в українському перекладі. Що означає «невод»? Один «невод», два «невода», три «невода». «Невод», типу, не зрозуміло, в якій кількості «невод». Але якщо ми подивимося з вами синодальний період, а я почав дивитися переклад короля Іакова. Він такий вважається більш старіший, серйозніший. І там є такий момент, коли Ісус промовляє, закинь, Петро, сітки. Там в множественному числі нец, ес в кінці. Закинь сітки. І Петро такий, знаєте, там учні вже складали частину сіток, і, можливо, якась у нього залишила, яку вони ще не прибрали, яку вони не почистили, не склали. Він каже, Господь, ми всю ніч працювали взагалі. І в нас нічого не вийшло. Але по слову твоєму, я закину сеть. В одному числі, розумієте? І тут ніби Петро зробив Сімон до того ще Сімон. Ніби він зробив те, що йому каже Ісус. І ніби не зробив. Але слава Богу за його милість, бо Господь використав те, що зробив Петро, і це було також для них великим благословенням, бо в кінці ми розуміємо, коли він закидує цю одну сіть, він виловлює стільки риби, що та сіть проривається, потім йдуть хлопці їм на допомогу. Розумієте, так? І я, коли розмірковував на цю історію, я прийшов до такого цікавого визначення, або цікавої думки, що інколи досвід може стати бар'єром для надприроднього. Я повторю, досвід може стати бар'єром для надприроднього. Я не маю нічого проти досвіду, досвід – класна штука. Господь вчить нас, щоб ми потім не повторювали свої помилки. Але коли Господь тобі каже щось зробити, а ти, виходячи зі свого досвіду, починаєш наводити Господові аргументи, це не спрацює, я вже так зробив,
тоді цей досвід, він може стати бар'єром для того надприроднього, що Господь для вас підготував. Це суперважлива думка, над якою ви можете подумати в свій вільний час. Як часто ми наводимо Богу аргументи, коли Він нам каже, що нам потрібно зробити? Бог, як ніхто, зацікавлений в нашому самому житті, щоб ми були забезпечені, щоб ми були нагодовані, щоб ми були вдягнуті, щоб у нас був класний настрій, щоб ми були здорові, щоб ми були спасенні. Бог, як ніхто, в цьому зацікавлений. Розумієте, так? І Бог ніколи нас ні до чого не змушує. Ніколи. Він навіть не змушує нас приймати спасіння в своє життя. Але Він дає нам вибір. Вибери життя або вибери смерть. І ти можеш зробити цей вибір. Так, слава Господу. Тому Бог піклується про мене і сьогодні. І третій і останній пункт. Так. Звісно, про десятину. Це все пов'язано з фінансами. І він звучить так. Закони небес руйнують стереотипи землі. Що я маю на увазі? Коли сівба та жнива, так, сіяння і жатва, є такий класний вірш в притчах 11.24. Є ті, хто сіє власне і ще примножує, а також ті, хто загромаджує і має ще менше. Для цього світу супер нелогічним є, коли ти віддаєш і в тебе примножиться. Вони розуміють, якщо ти віддаєш, в тебе стає менше. Ну, бо це єстественно. Але я хочу зауважити, що в наш Бог, Він Бог надприроднього. І нам варто не забувати, коли ми віддаємо те, що каже нам Господь, ми не просто це ховаємо, ми не просто це закапуємо і все. Але Бог буде це використовувати для того, щоб у нас було примноження. Бо Він піклується про нас. Розумієте? І Він не піде проти свого слова. Він сказав, що цей закон до кінця днів буде працювати. І ми з вами обираємо, як ми будемо використовувати цей закон в своєму житті. Так. Слава Господу. Останнє місце з Писання, будемо з вами молитись. Там. 2 Коринцям 9, 9 глава, з 7 по 10 вірш, там написано: кожен нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу. Я вперше звернув, Господь, мою увагу на ці два слова: з жалем і з примусом. Ми розуміємо, розглянемо з жалем, як це з жалем. Якщо ти дав багато, потім думаєш, блін, на що я це зробив? Так? Є така штука. Ну, ми всі ми люди, всі ми чесні, ми перед Богом ходимо. Тому і в мене таку ж було, якщо ти на емоціях там посіяв або ще щось. Але може бути, коли ти дав мало, і ти ослухався голос Божий, він тобі сказав певну суму, ти думаєш, ні, достатньо цієї суми, і потім також виникає жаль. І ти думаєш, щось я не то зробив. Тому дуже важливо для нас давати без жалю і без примусу. А примус, ну, більш-менш для нас зрозумілий. Він є або фізичний, або мотиваційний. Якщо фізичний, то, зважно, не вбиває слово Господу, в нас немає такого примусу в церкві. Знаєте, одного разу, ми навіть приходимо безкоштовно в церкву, так? Ви ж не заплатили за вхід? Хоча могли б церква могла б організувати вхід безкоштовний, а вихід платний, знаєте. Я був якось в Одесі, і там дуже такий в них цікавий спосіб оплати за проїзд. Для нас дуже незвичний, бо там ти платиш не на вході, ти платиш на виході. І якщо ти приїжджаєш там з нашого міста, наприклад, ти зайшов, намагаєшся заплатити, вони всі очікують, що ти зразу вийдеш, а ти такий, потім при виході. І перед виходом ти можеш забути, ну, чисто не спеціально забути, розумієш? І потім починаються зайві балакани. То розумієте, да? Ви прийшли сюди в церкву, слава Господу, вас не примушували. Я думаю, що ви будете виходити, з вас ніхто не буде брати таксу, нічого, все буде нормально. І у нас важлива штука, що кожен давав без жалю і без примусу. Так. Хочу запитати. Кому сьогодні потрібні фінанси?
Давайте помолимось. Господь, я дякую тобі за те, що ти Бог надприроднього. І я... ти бачиш всі ці підняті руки, ти бачиш всі ці життя, які сьогодні потребують твоє надприроднє піклування, які сьогодні потребують ці фінанси. Я дякую тобі, Господь, за твою мудрість, яку ти даєш, як використовувати ці фінанси. Я дякую за твій закон, який ти нам навчаєш нас, як ми маємо робити, щоб було примноженням в нашому житті. І я дякую за те, що, Господь, будуть свідчення людей, що після сьогоднішнього зібрання будуть відбуватися дива в сфері фінансів. Амінь, амінь. І останній вірш, там можете підходити. Той, хто дає насіння, а ми можемо з вами встати, будемо славити нашого Господа, будемо співати для нього. Можете взяти зараз те, що ви принесли Дом Божий, те, що принесли для Господа в свої руки. Ми просто благословимо його. Той, хто дає насіння та хліб сіячеві на поживу, нехай зростить і примножить ваше насіння. Ви можете сказати: Господь, зрости та примнож це насіння для твоєї слави. Амінь. Bless us.